Терористи не пропустили ремонтників до Трьохізбинки, повідомив голова Луганської обласної адміністрації Геннадій Москаль. Хоча напередодні самозване військо Донське гарантувало, що припинить вогонь, аби ремонтна бригада відновила електро- і газопостачання в селі, розповів Геннадій Москаль. Каже, в Трьохізбинці люди місяць уже сидять без світла і газу. Керівництво регіону просило допомоги в ОБСЄ. Я сказав, що ми далі вже не можемо терпіти. Люди замерзають, люди без світла, люди без газу, маленькі діти і так далі. Постійні обстріли Трьохізбинки, багато жертв серед мирного населення, розрушень і тому подібне. Тому виступіть гарантом для того, щоб хоча відновити газопостачання і відновити електропостачання. Довго вони розмовляли з паном Козицяним, який себе проголосив атаманом Всевеликого війська Донського. На жаль, наші приїхали, козачки не пустили Солчевська, ремонтників, також і не пустили представників місії ОБСЄ. Тільки наші приступили ремонтники до ремонтних робіт, як почався їх мінометний обстріл.